У Норвегії прогнозують війну між НАТО та Росією. Часу на підготовку залишилося дуже мало. На думку найвищого за рангом норвезького генерала, НАТО має 2-3 роки на підготовку до нового витка конфронтації з Росією. За словами Еріка Крістоферсона, цей термін останнім часом скоротився. В інтерв'ю з Bloomberg він нагадав, що ще донедавна НАТО відводило Росії приблизно 10 років на відновлення її військового потенціалу. Усе це через виснаження запасів у зв'язку з повномасштабною війною проти України. Це займе деякий час, що дає нам вікно на наступні 2-3 роки, щоб відновити наші сили, відновити наші запаси одночасно з тим, як ми підтримуємо Україну, сказав Крістоферсен, вказуючи на публічні коментарі президента Росії Володимира Путіна про те, що він не зацікавлений у війні з НАТО. Парламент все ще має затвердити план майже подвоєння оборонних витрат протягом наступних 12 років, щоб адаптуватися до загроз з боку сусіда, з акцентом на військово-морські та протиповітряні сили і засоби. Норвегія прагне досягти цільового показника витрат в рамках оборонного альянсу – 2% від валового внутрішнього продукту вже у 2024 році, а до 2030 року планує досягти рівня 2,7% від ВВП. Члени НАТО домовились про цільовий показник видатків, що перевищує 2%. У відповідь на агресію Росії в Україні, яка триває вже 3 роки, НАТО готує стратегію перекидання військ на східний фланг у разі ймовірного протистояння з Росією. Серед планів – висадка солдатів у голландських портах і переправлення їх потягом через Німеччину до Польщі, пише The Telegraph. Плани операції НАТО передбачають створення сил швидкого реагування чисельністю щонайменше 300 тисяч солдатів та розміщення на східному фланзі Альянсу додаткових підрозділів розміром з бригаду. У рамках стратегії НАТО запланувало багато сухопутних коридорів, якими у разі конфлікту з Росією американські війська та бронетехніка будуть перекинуті на лінію фронту. Зазначається, що у разі війни американські солдати висадяться в одному з 5 портів і будуть рухатися заздалегідь запланованими маршрутами. Основні плани передбачають висадку солдатів у голландських портах, їхнє перекидання потягом через Німеччину до Польщі. Ось такі маємо новини, і це дуже добре, що наші партнери розуміють перспективи, те, наскільки швидко може Росія відновитися, і те, які саме плани вона має. Ну і в цьому контексті, звісно, абсолютно зрозуміло, що підтримка України – це абсолютно найдешевша інвестиція у власну безпеку. Цю думку вже говорять нашим партнерам не перший рік, і чомусь вона інколи не переживається, і чомусь інколи хтось намагається з наших партнерів говорити, що з Росією можна про щось домовитися. Абсолютно не можна, ми це розуміємо. Чому? На прикладі нашого досвіду, і сьогодні також дуже багато поганих новин щодо цих тортур, які вони використовують. А це взагалі-то показник того, до чого вони прагнуть. Вони прагнуть до абсолютної тотальної домінації будь-якою ціною. Це потрібно розуміти. Ми з вами це точно розуміємо. До наших партнерів потрібно достукуватися. Що ж, давайте ще поговоримо про геополітичні новини, бо Туреччина чи то висловила бажання вступити до БРІКС замість ЄС, чи то просто заявила про бажання розвивати стосунки з цим об'єднанням. Китайські та турецькі ЗМІ подають цю інформацію у різній тональності. Цитую: «Звичайно, ми хотіли б стати членом БРІКС. Подивимося, як усе складеться цього року», заявив глава турецького МЗС Хакан Фідан під час візиту до Китаю, передає South China Morning Post. Фідан також заявив, що БРІКС може запропонувати Туреччині хорошу альтернативу ЄС для поліпшення її економічних перспектив, пише газета.
Зі свого боку, офіційне турецьке агентство висловилося обережніше і подало інше формулювання, при цьому не наводячи самої цитати, зазначивши, що Туреччина, яка має митний союз з ЄС, продовжує шукати нові можливості для співпраці з різними партнерами на різних платформах, таких як БРІКС. Фідан заявив, що візьме участь у зустрічі БРІКС, яку планують провести в Росії наступного тижня. Нагадаємо, наприкінці 23-го року було оголошено, що до БРІКС тоді в організацію входили Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південно-Африканська Республіка. З 1 січня приєднається також Аргентина, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Ефіопія та Єгипет. Однак у грудні новий аргентинський президент Хав'єр Мілей скасував вступ своєї країни до цієї організації. Туреччина входить до митного союзу з ЄС і вже понад 20 років є кандидатом на вступ до Союзу. Сумніви в тому, що країна все-таки приєднається до Євросоюзу, висловлювали і в Брюсселі, і в Анкарі.